Кожна пора року має свій унікальний аромат. Так само і місяці. Ось, наприклад, вересень пахне яблуками, а жовтень? Запитаємо у миколаївців, заодно і дізнаємось, чи знають вони народне прислів'я. Вересень пахне яблуками, а жовтень? Листям. Горіхами. Листями, мабуть. Грушами. А ще, можливо, чим? Осінню. А ще, можливо, чим? Ох ти, йолки-палки. А жовтим – пожовклим листям. Мабуть, так. Не знаю. А давайте пофантазуємо. Грибами. Ну, там і перець, там і капуста, там і все. Ну, всіми овощами. Ну. В нашому возрасті, мабуть, вже все місяць однакове. Вересень пахне яблуками, а жовтень? Сказуй. Чим? Капустою. Капустою? Капусту собирають в жовтні місяці. Да. Квасять, так? Квасять. А ви квасите капусту? Квасю. Чекає мене вдома три капустини.